спеціального приводу драгер. От Валера, драгер, блядь, давай, я знаю. Смотрим, трубка герметично запакована, ніде розривів, порізів, нічого немає. Валера, смотри. Можна сховати? Можете самі вскрывати. Давайте я відкрию, тому що... Если я сам. Це ради Бога, тільки не вираніть її на пол. Понятно. Будете в грязну тут. Все, давайте я себе ставлю, щоб не трогати пальцем. Так, знаєте, як проходиться процедура? Конечно. Набираєте повні вогенні повітря і дуєте до характерного щелчка. Підійдіть, будь ласка. Підійдіть. Все, набирайте. Контрольний забор, покажи. Набирайте. Все, дуйте. Ні, неправильно. Не прериваю, я сказав. Набираєте повні вогенні повітря і дуєте до характерного щелчка. Набирайте вогенні повітря. І рівномірно. Дуйте, все, хватит. Іде аналіз. 4, 3 ще будь, да? Ні, один іще. Пане водій, даний прибор показав, що у вас перевищені вміст алкоголю в видихаємому повітрі. Допустима норма 0,21. У вас 1,76. Ви згодні з даними приводом? Згоден. Тільки покажіть, коли він останній раз опробував. Сертифіцірований? Раді Бога, мені не сложно. Смотри. Вот. Сертифікат. Свідоцтво про провірку законодавчого. От 10.10.18. Дійсний. Час 19-й год. Чинний до 10.10.19. Все, питання. Все. Ви з даними згодні? Так. На 2Б їхати будемо? Ні, зачем. Все. Є сенсор, так? Будемо клопотати про те, щоб автомобіль забрати. Тут збивають дітей. Зачем это? А так надо. Сейчас все пояснення, все напишемо, машина поїде на Майдан. На Майдан вообще. В вашому стані на даний момент. Спасибо, блин. А що спасибо? Головою думаю, люди. Ну ви ударили хлопця на машині. І там би людина могла йти, ти вдарив. Жінка твоя, дитина твоя. А якщо б я зараз дорогу переходив, ти мене збив? Да, я зніму його машину повністю. Давай, ми ждемо. Така машина недавно зареєстрована. Та я ж бачу. Та що за недавно? Що просто не було? Ну, а він без прав вообще, у нього 18-го года еще, блядь, права. Та, ховайся, ховайся. Ліпі. Можеш ховатися вже, вже ти там заснятий повністю. Та потарапіруйся. Сука. Ми зустрітимося, на машина поїде на Майдан зараз. Просто бампер крепкий, воно не сильно видно, бачиш? Я, подожди, ти такое сделал, що там убив чоловіка. Ні, ти ударив на старий. Ну, це... А він стає, я говорю, ти що не видиш, я поворачиваю? А мене підрізає. Руку не должен тебе виступати. Почему? Я заезжаю, во-первых, на... Не, подожди, слушай, это все фигня, то ДТП, ладно, то фигня то, что ты синий ездишь, слышишь, у меня, блин, маму сбили в прошлом году, синий чувак, а так, ну не синий, ну выпивший, как ты. Ну я согласен, ну, убери камеру. Не трогай, блядь, еще раз тронешь, я шею сломаю, блядь.